Сьогодні ми поговоримо про топ-четвірку речей, без яких у гардеробі просто не обійтись, коли на вулиці стало вже досить прохолодно. Кардиган, причому він може бути майже будь-який. Головна умова вибору – він повинен вам подобатись. Ця універсальна річ вигідно доповнить будь-який ваш образ, де б ви не були, будь-то офіс, прогулянка або навіть вечірка. Штучне хутро – це досить сміливий, але дуже затишний елемент гардеробу. Для тих, хто хоче привернути увагу і відчувати себе тепло і комфортно – це ідеальний варіант. Штучне хутро демократично виглядає з будь-якими речами. Стримані підкреслять унікальність хутра, а яскраві тільки доповнюватимуть. Шкіра. В цьому сезоні її сміливо можна назвати другою. Вона активно виходить з рамок тільки аксесуарів і взуття. Обираючи шкіряні речі або речі зі шкіряним оздобленням, ви внесете у свій образ яскравості та неповторності. Спортивний костюм, він настільки перевтілився, що тепер його сміливо можна вдягати не тільки у спортзал, а й навіть на світський раут. Яскраві й блискучі, з мережами і принтами. Настільки різні, що кожна модниця може обрати, який до смаку саме їй. Експериментуйте, обирайте для себе щось нове та неодмінно залишайтесь стильними і неповторними.